вступна кампанія до вишів розпочинається. Сьогодні та завтра абітурієнти можуть створити тестові електронні кабінети і потренуватися подавати заяви до університетів. На перший погляд, процес не складний, але кожного року майбутні студенти роблять одні й ті ж помилки. Система про це не повідомляє, і вступники ризикують взагалі не зареєструватися. На що звернути увагу при створенні електронного кабінету, щоб уникнути зайвого стресу, дізнавався Борис Бондарчук. Олексій цьогоріч закінчив школу. ЗНО склав, залишилось зареєструватися як вступник та подати заяву. До запуску реєстрації більше тижня. Хлопець уже нервує. Статистика показує, багатьом зареєструватися складно. Звернення на гарячу лінію, саме на сервіс підтримки роботи електронного кабінету, було більше 30 тисяч. Минулого року. Так, минулого року. Щоб не помилитися самому, Олексій іде на роботу до мами. Вона працює на підприємстві, що контролює реєстр вступників. Любов допоможе синові підготуватися, надає доступ до тестового кабінету. Він починає реєстрацію. Жінка каже, вже на цьому етапі у багатьох виникають проблеми. Ті електронні адреси, які заборонені на території України, система не пропускає. Система жодним чином не сповістить, що ви використали не ту електронну пошту, і лист із підтвердженням реєстрації так і не надійде. Без адрес Рунету, тобто .ру, ми не використовуємо. Не зареєструє система, і якщо дані свідоцтва про освіту та сертифіката ЗНО різнитимуться з тими, що у єдиній базі з питань освіти. Таке трапляється, тому краще завчасно все звірити, каже Любов. Олексій кабінет зареєстрував, але зберегти не може, не вдається ввести мобільний номер. І знову ж, у чому проблема, система не повідомляє. Потрібно 3 стрійки починати, плюс з'являється автоматично. Просто 3, 8, 0. Поширена помилка під час заповнення електронного кабінету вступника – неправильно підібране фото. Звичайно, його можна зробити на селфі-камеру телефону. Але будьте готові, що це фото лишиться у вашому студентському квитку. Любов каже, замість власного фото абітурієнти нерідко ставлять зображення тварин. За таке університет може потім видати студентський без світлини. І виші не розглядатимуть ваших заяв, якщо у системі будуть не ті документи. Додаток до документа про освіту потрібно завантажувати так, щоб ви на екрані бачили оцінки, а не так, що там написано «додаток до документа». На підприємстві, що контролює реєстр вступників, кажуть, часто виникають проблеми з документами у сільських учнів. Вони реєструють довідки із сільради, які не відповідають державному зразку. І через це не отримують законних додаткових балів. А завантажити нову система вже не дозволить. Решту документів можна змінити до подання першої заяви, а їх виші прийматимуть із 13 серпня. Борис Бондарчук, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.